Роман Костенко, народний депутат, секретар Комітету Верховної Ради з нацбезпеки. Пане Романе, вітаю вас, слава Україні! Доброго дня, героям слава! Про успіхи на півдні нашої держави повідомляла Ганна Маляр. Говорила, що за минулий тиждень звільнили площу ще на 28 квадратних кілометрів, а загалом звільнена площа на півдні складає понад 158 кілометрів квадратних. Крім того, вчора керівник, спікер об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Валерій Шершень заявив, що на Бердянському напрямку зафіксовано найбільше просування в глибину оборони ворога до 2 кілометрів. От про що говорять ці цифри? Що попереду у нас дуже складний шлях, і те, що наші сили оборони буквально вигризають у противника кожен метр нашої землі. Ми розуміємо, що найскладніше це вибити противника з передньої лінії, з першої лінії оборони. А коли ми говоримо ще про першу лінію, це одна складність, а за нашими даними навіть в сірій зоні, це проміжок між першою лінією окопів українських сил оборони і російських окупаційних військ. У них там також закопана дуже велика кількість, крім інженерних засобів, ще й військ. Тому наші сили оборони роблять неможливе, намагаються просуватися в умовах переважаючих сил противника, в умовах, коли заміновано і інженерні загородження, я не знаю, мабуть, найсильніші в світі, тому що до цього так ніхто не мінував. Я маю на увазі навіть використовуючи сучасні засоби мінування і загороджень. Тому це дуже складно, але ми просуваємо. Звичайно, нема таких темпів, про які колись заявляли, там, в тому числі там, і військове керівництво, і експерти, що зараз ми підемо і там в травні вже будемо в Криму або ще десь. Ні, такого немає. Всі спеціалісти розуміли, що бої будуть дуже серйозні. І так воно є. Ми робимо все для того, щоб просуватись. І це тільки на Південному. Ну, для мене Південний, він ділиться на Запорізький і Херсонський. Це ми зараз говоримо конкретно про Запорізький напрямок. Якщо говоримо тут на Херсонщині, тут є деякі успіхи в наших військ. Там про них також говорили. Наші війська б'ються і за плацдарм на, скажімо так, на лівому березі. І також, якщо говоримо про східний напрямок, там взагалі ворог намагається просуватися, намагається атакувати наші позиції. Тому війна продовжується, війна в повному розпалі. І зараз рано ще говорити про якісь успіхи. Треба збиратись і робити максимум, щоб збивати наступальний потенціал ворога і взагалі весь його бойовий потенціал. Що нам потрібно ще для цього робити? От ми бачимо знищення складів з боєприпасами, можливо, ще знищення штабів управління. А що ще важливо нам уразити в тилу ворога? Ну, не можна так сказати, наприклад, що нам щось одне потрібно. Нам потрібна кропітка системна робота у всіх напрямках. Нам потрібно працювати на полі бою, це тактичний рівень, всіма засобами поповнювати наших бійців з силами, засобами, снарядами, як говорив главком Залужний, так само і, ну, скажімо так, притримувати перевагу в повітрі, не давати створювати військам. Далі, нам треба працювати по тилам противника, це ракети дальнього радіуса дії, і вражати їх логістику, щоб вони не змогли свої боєприпаси, яких в них набагато більше, підвозити до переднього краю, які вражали нас. Нам потрібно працювати партизанам по тиловим, скажімо, окупованим територіям. Нам потрібно працювати по російським територіям, по їх об'єктах критичної інфраструктури, по їх заводам, які виробляють ракети, які по нам б'ють. Нам потрібно санкційно працювати по Російській Федерації і, скажімо, ізолювати її від зовнішнього світу. Це комплексна робота, і не можна сказати, що як тільки випадає щось одне, перемога зразу віддаляється. Тому і наші дипломати, і наші військові, і наші політики, і наше громадянське суспільство мають об'єднуватись і йти далі робити в одному напрямку з однією, скажімо, метою. Це перемога. Пане Романе, от ви говорите, що ми маємо дійсно бити і по території Російської Федерації, але наші західні партнери
бояться того, що якщо вони нам нададуть далекобійне озброєння, що ми будемо застосовувати саме по території РФ, хоча ми можемо використовувати лише на тимчасово окупованих територіях. Але загалом, якщо говорити дійсно про Росію, і ось з'явилася інформація, що начебто там будують завод для виробництва іранських дронів у Татарстані, це пріоритетна ціль, і от чим ми туди зможемо дістати? Ну, скажімо так, це пріоритетна ціль. Всі заводи, які виробляють якісь боєприпаси, починаючи від артилерійських і закінчуючи ракети типу «Калібр», «Іскандер», «Х-550», ну, вся ця лінійка, яка летить по нам, які ми витрачаємо там дорогоцінні, дороговартісні ракети, щоб їх збивати, звичайно, це все пріоритетні цілі. Одна справа – збивати ці ракети, інша справа – зробити так, щоб вони просто не змогли виготовлятись. Тому дійсно це пріоритетно, і ми маємо для цього, ну, ви правильно сказали, що наші партнери не бояться надавати нам зброю далекобійну, побоюючись того, що як наче ми будемо задавати ударів по Російській Федерації. Я не розумію цієї логіки, я вважаю, що йде вже відкрита війна, і тут нема ніякої боязні. Зараз наша Україна може завдати Росії тієї поразки, до якої готувалось все НАТО, і для якого взагалі об'єднання цих країн було створено. Mm-hmm. І зараз Україна все робить одна, будучи, скажімо, фізично ніким не підтримана, саме фізична армія, а підтримана тільки там продукцією або якимись там даними. І ми це все робимо. Тому якими ракетами, відповідаю, що можемо туди дістати, це складно, своїми ніякими, тому що в нас їх, на жаль, ракетна програма, скажімо, розвивалась не досить потужно, а за часів незалежності вона взагалі була знищена і зараз тільки почала прориватися. Тому ми будемо сподіватися, що наш комплекс «Сапсан» буде дороблений, наші ракети «Вільха», але це все рівно не ті дальності, які нам потрібно. Тому тут або наші партнери, або агентурна робота, яка є досить складною, або все ж таки ми самі щось зробимо, що зможе це вразити. Але ще раз кажу, це досить складно на даному етапі. Хочу з вами також трішки поговорити про те, що відбувається на лівобережжі Херсонщини. Триває контрбатарейна боротьба поблизу Антонівського мосту, і аналітики Інституту вивчення війни писали, що російські воєнкори почали висловлювати занепокоєння, що українські сили здатні форсувати Дніпро у Херсонській області, і вони почали таку активність свою просувати, що начебто їм потрібно збільшити присутність малих річкових суден, техніки на Дніпрі, для того, аби запобігти подальшому просуванню українських військ. Ну, по-перше, чому про це заявляють воєнкори, а не, до прикладу, керівництво Генштабу? А по-друге, з приводу форсування Дніпра. Чи воно можливе точково із подальшим закріпленням? Чи це йдеться таки про прорив оборони? Тут я вам багато не скажу. Тому що, щоб не сказати багато, скажімо так, да, краще. Да, в нас є певні успіхи, ми працюємо, російські воєнкори це бачать. І я скажу так, що українські війська, знову ж таки, зробили те, що з військової точки зору мало хто вірив взагалі, мало було можливо. Звичайно, там різні фактори до цього склалися, але дійсно це є така маленька перемога. І я скажу, не про конкретний якийсь зараз ті речі, які відбуваються, а взагалі наявність наших військ на лівобережжі Дніпра зі сторони Херсона – це ще одна заявка противнику на те, що ми не збираємося зупиняти. Тому що, можливо, у ворога були такі або в наших партнерів, або у інших людей, або у ворога думали, що ну все, ми стали по Дніпру, далі от ми зафіксували свою точку стояння, далі вже українці не йдуть. І ми далі не йдемо. І нас цікавить саме цей шматок лівобережжя, де ми можемо сухопутний коридор вкріпити. Працювання, наша ініціатива на лівому березі, скажімо, посягання і захоплення деяких частин територій покаже ворогу і показує ворогу, що ми не зупиняємось і ми будемо далі працювати щодо звільнення всіх цих територій. Це дуже важливо з точки зору саме продовження війни. Що стосується саме дій, ну, вони продовжуються, сили оборони працюють. Тут є
командування, генерал Драпати, інші генерали, Москальов, які тут працюють, інші командувачі працюють. Тому я сподіваюся, що цей успіх буде розвиватися, і ми далі зможемо сказати вже більше. Зараз хочеться не нашкодити там лишніми фразами. Пане Романе, і запитаю вас ще таке цікаве запитання з приводу атак російських окупантів. От ми бачимо, що 3 липня повідомив Володимир Зеленський, що Росія атакувала будівлю Служби безпеки України у Сумах. А крім того, СБУ напередодні повідомила, що вони затримали зрадника, який готував ракетний удар також по будівлях управління СБУ у Миколаєві. А чому от зараз вони сконцентрували саме на СБУ? Це їхня тепер пріоритетна ціль? Я не думаю. Я не знаю, чому це саме так. Ну, ми ж розуміємо, що спочатку повномасштабного вторгнення в будівлях СБУ немає СБУ. Ну, це проста логіка. І чому вони по ним б'ють, витрачають свої сили і засоби, це або, скажімо, говорить про те, що вони некомпетентні, або якісь органи наші їх таким чином дезінформують, що вони думають, що там все ж таки хтось є. Тому це, я думаю, якесь недопрацювання або якась демонстрація. Ну, смисл бити по пустим будівлям. Ми ж розуміємо, це Служба безпеки України. Ну, навіть військових частин наших зараз немає в стандарті, ну, тих військових частинах, в яких вони були, де були їх пункти постійної дислокації. СБУ – це секретна служба, якої, ну, ми розуміємо, що їх там не буде. Тому незрозуміла їх логіка взагалі. Дійсно цікаво, бо пропагандисти і також на ефірах розповідають, що та там же ж ніхто не сидить, а потім заявляють, що от ми вразили управління СБУ. Пане Романе, я вам дуже дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Бажаю гарного, головне, дякую, спокійного дня. І нагадаю, що Роман Костенко, народний депутат, секретар Комітету Верховної Ради з нацбезпеки, був із нами на зв'язку.